Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Це мої Черкаси, в Черкасах все спокійно, тому у місцевої бандоти є час на бійки в ресторанах, пише військовослужбовець Кухарчук. В той час, як ми їбашимось за кожен метр святої української землі, вони думають, що подібні акції допоможуть їм самоствердитись. Ви не чоловіки, чоловіки зараз воюють, жінками вас теж назвати не можна. Щоб не образити, власне, жінок, ви не бінарні і істоти. Це місто завжди було таким, сповненим бедлодвіжів. Рагулі, давайте на фронт, доведіть, що ви чоловіки. На подібне маю реагувати не я, на подібне має реагувати військкомат, голова Черкаської ОВА і президент України. Що ж, побачимо, якою буде реакція. До речі, лисий з відео має безпосереднє відношення до Кісуна, саме до того Кісуна, який тримав ОПЗЖ у Черкасах, найгірше те, що гинуть найкращі. І от з чим ми залишаємось. Це якась є більша катастрофа. Раніше Кухарчук уже звертався до українців. Великий народе великої країни. Ви ті, хто щодня, як атланти, тримаючи небо у руках, не тільки зберігаєте Україну цілісною, ви не даєте всьому світу стати жертвою падіння метеоритів, торнадо, цунамі, виверження вулканів і всіх відомих і невідомих катаклізмів. Я прочитав ваші відповіді на питання «Хороший русский» – це і чи є виключення, і незважаючи на власну позицію на цей рахунок, враховуючи величезну кількість колективної ненависті, готовий прийняти вашу чітку безальтернативну позицію, але скажіть но мені, ви хто взагалі, де ви зараз, що корисного ви робите, де ви були останні 8 років, перед 24 лютого 2022, де ви були останні 20, 30, 40 років, що ви взагалі робили? В Україні під мільйон військовослужбовців, з яких не берусь казати, скільки наряжені, ще нехай 1100 волонтерів, з яких нехай відсотків 10, якщо реальні, тобто кладають сенс життя в допомогу фронту, то буде ок. Де ви, великий народи, великої країни? В чому ваша заслуга? В тому, що не з'їбались? В тому, що економіку піднімаєте? Ви кажете, що всі хороші вже в землі або воюють на боці України, а де воюєте ви? А я навіть не фронт маю на увазі. А як вам теза «Хороший українець» – це тільки той, хто воює на боці України? А, забу, не всі ж народжені воювати. Більше за все в світі ненавиджу тупізм. Тупізм полягає в тому, що вам навіяли, що ви великий народ великої країни по праву народження. Ви ж великий народ великої країни, ви ж не з'їбались, ви ж тут і похуйде в корупційних схемах, пацанячих темах, в нічних клубах або просто в обівательському сюрреалізмі. Ви не з'їбались. Одразу згадую порохоботів, які кричали мені, що я чмо, коли піднімав питання розкрадання оборонки Свинарчуками, а потім ті ж самі пики кричали герої через півроку під час маршу ветеранів. Вам чхати на реальність, на персоналії, на глибоку аналітику. Ви типові адепти мейнстріму. Вам через півроку на блюдечці принесуть страву під назвою «Перемир'я» під соусом з'ївна з попередньою. Декілька місячною прелюдією з контекстом «Ні, ну ми вже сталі, скільки можна, буде тільки хуже, і ви схаваєте, тому що і раніше хавали, і я відверто не вірю у вашу здатність змінюватися. Занадто багато разів ви голосували за Кравчуків, Кучми, Ющів, Яників, Пєді, Зєля, тому що ні, ну а за кого, другі ж не прохідні. Я не вірю у вашу здатність до елементарного проведення причинно-наслідкової зв'язки. У мене є основний принцип в житті. Критикуєш – пропонуй, пиздиш – відповідай, відповідай. А ті, хто написали ствердно, чи готові власними руками забрати життя, чи буде як зазвичай, ой-вій. Моя позиція дуже проста. Українці кращі лише тим, що мають більший відсоток пасіонарів. Більший відсоток тих, хто вийшов на Майдан, пішов воювати в 2014-му, не залишився байдужим в 2018-му, пішов воювати в 2022-му, а не тих, хто застряв на манірці. Ну і за не пішов воювати за України, воно йому на що треба. Чому ви у Бориса Джонсона не питаєте? Чого він не бігає з РПК по окопам, але під час одного з благодійних концертів у Берліні зібрав 12 мільйонів євро на потреби постраждалих від війни українців. Одного концерту – 12 мільйонів євро, а ти і далі піднімаєш економічний фронт. Ти ж по праву народження можеш бути хорошою чи хорошим. І да, квартиру людям, які втратили житло, втридорого не здає, як ви любите. Війна ж війною, а обід? Власне, в мене давно підгорало, що країна не стоїть на військових рейках. Є десь ми там, на Бахмутському напрямку, наполовину поховані у братській могилі зі смрадом, багна і розжирівших мух. І є 95% України, які піднімають економічний фронт і паралельно п'ють просеко, ну, хтось хортицю. Після війни ми станемо для вас маргінесом, ПТСРщиками, тими, хто наче і зробив щось хороше, але і ті, хто не з'їбалися, і в цьому їх велика заслуга. Куди більша, ніж у
Дідіо з Білогородки, які зустрічали окупантів з трьох лінійками. До речі, хтось пам'ятає їх прізвища. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!